запашний. Спонсор програми – Кухні Бум. Любиш борщ та деруни? Купи кухню для жени. Мої щирі вітання в ефірі зіркове кулінарне шоу смачного. Знаєте, кожен наш гость привносить на нашу кухню якусь свою особливу атмосферу. Сьогодні я дуже хочу, аби ми надихнулися жінкою, яка завітала до нашої студії. Готувати сьогодні ми будемо із прекрасним українознавцем, з митцем, з художницею та з дружиною відомого українського письменника та філософа Олеся Берника. Тож у нас у гостях Валентина Берник. Вітаю вас на нашій кухні. Доброго дня. Мені дуже хочеться, аби ви сьогодні пригостили нас якоюсь суто українською стравою. Я знаю, що так і буде. А як вона називається? Ми з вами сьогодні будемо готувати справу, дуже старовинну, але дуже просту. Називається коржі з маком або коржі сливами. Це майже два блюда – коржі з маком, коржі з сливами. Що нам потрібно буде? Ну, окрім мака і слив з назви. Та і коржа. Для цієї страви нам треба мука, кисле молоко, або кефір зараз кажуть, сіль, сода, уксус. І все, більше нічого. Інколи люди дивуються, невже яйце не треба. Яйце часто садить тісто прісне. Потім нам знадобиться мак, мак, сливи і мед. Сьогодні, з вашого дозволу, я хочу вас також пригостити, адже ми запросили вас у гості, і готувати ми з вами будемо, знаєте, що дуже красиву запіканку. До неї буде входити рис як основний інгредієнт, далі це будуть яйця, сметана, а також все, що лежить на ось цій різнобарвній тарілочці, помідори, перець, та в нас сьогодні козяча бринза, ну і, звичайно ж, зелень за смаком. Ну що ж, тоді давайте будемо розпочинати готувати. Давайте. Беремо муку, висипаємо. Ми будемо корж вперед робити, так? Так, корж будемо робити. Висипаємо муку. Борошно буде потрібно. Борошно. Так. А давайте тоді паралельно із вами, я, мабуть, також до своєї страви приступлю. Так? Просто потрібно змішати усі інгредієнти, а помідор і бринзу дуже дрібнесенько нарізати. Знаєте, я коли готувалася до нашої сьогоднішньої з вами зустрічі, перечитала багато інтерв'ю з вами. Ви неодноразово кажете, що ви жінка із казковою чарівною долею. Визначальним етапом, скажімо так, у своєму житті, ви відзначаєте зустріч із своїм чоловіком. Правильно? І він додає казковості в ваше життя. Розкажіть, будь ласка, про це. Дуже хочеться, аби наші глядачі долучилися до цієї чарівності та казковості. Робити тісто і розказувати. Важко. Ну, попробуємо, так? Зараз я беремо соду. Соду. Скільки потрібно соди? Чи ви все так, на глазок? Так. Все в народі робилося все на пучки. Угу. На пучки це типу. Я зрозуміла. І ви так. Також. Ми погасимо. Просто щоб трошки воно було м'якше тісто, ми трішечки погасимо. Також. І оце сюди в кисле молочко, в кефірчик. Давайте спробуємо все ж таки і розповідати, і готувати. Ну, от так трапилося в моєму житті, що я займалася модельним бізнесом. Ага. От. Приїхала в Київ. В Київ приїхала отримувати вищу освіту і отримувати ще якісь нові відчуття по життю. Зустріла людей, які читали таку цікаву новітню літературу. Була в нас гарна така компанія. Угу. Ми читали книги такого Олеся Бердника. Угу. В той час він був, це кінець 70-х років, це був дуже популярний письменник, фантаст, езотерик, філософ. От. Ну от ми тісто ми промішуємо. Потім ми тісто викладаємо на стільницю, щоб гарно його вимісити. Підсипаємо муку на стіл, беремо це тісто,
викладаємо на стільницю. Вимішуємо тісто, щоб воно стало живеньке. В народі казали, живе тісто. А ви готуєте якісь страви за рецептом, чи тільки інтуїтивно ось так? Ну, бо зараз може десь почитуєте. По-різному буває. Буває по-різному. А у повсякденному житті яку їжу більше за все любите? Люблю овочі, люблю. Угу. Всі овочі люблю. І тісто. Хліб, тісто, овочі. Це без цього я не можу жити. А вирощуєте овочі чи ні? Так, у мене є город. Так от, коли я вийшла заміж за цього ж нашого фантастичного бердника, і були часи, коли ми жили бідненько, і було таке, що він пише фантастичний роман, і серед ночі каже: «Валя, я б з'їв би коржика». Ага, і ви і серед ночі я піднімаюсь, запалюю піч, така піч з плитою була в мене. І от цей коржик я роблю серед ночі, щоб ми його поїли і далі писали фантастичні романи. Бринзу я вже порізала. До речі, вона козяча, вона така також цікава. Викладаю її у наше, так би мовити, тісто, скажімо так, у мене майже тісто також. І потрібно мені ще буде дрібнесенько зараз порізати помідор також сюди, до тіста. Я також помітила, що ви завжди, спілкуючись із журналістами, називаєте свого чоловіка на ім'я по батькові, на ви. Так. Це для людей, чи ви також у житті його називали на ви? Ні, в житті я називала його Олесь. Ага. Діти мої його називали татко на ви. Татко на ви. У мене на ти, а татка на ви. А коли Олесь Павлович пішов в інший світ, якось так, я не знаю навіть чому, от я почала його називати Олесь Павлович для людей, так. Для людей. А діти називали на ви, чому? Від поваги, чи так прийнято, чи як це було? Це традиція на Україні, батьків, діда, бабу, тата і маму називали на ви. І ви називали своїх батьків також на ви? Так, я своїх батьків називала на ви і так звучила своїх дітей, але мене вони не захотіли називати. Мабуть, я дуже демократична мама була. А зараз всі ж, в принципі, називають, ти, кажуть, мама та тату, це якесь таке ріднення із родиною. Вам це не подобається, чи подобається, чи як ставитись? Знаєте, я демократично до всього ставлюсь. Мені здається, як діти відчувають. Я інколи навіть чую, що зараз діти бабусю називають там Свята, Валя, так? Да? Угу. До речі, я свою бабусю це називаю Свята. Може, вони так відчувають, що це їм бабуся як подруга. Це не має значення. Я така трошки традиційна людина. От мені подобалось традиційно, я дітей навчила батька називати. До речі, розкажіть, будь ласка, я-то знаю, що ваші діти, в них імена непрості. Розкажіть, будь ласка, про цю історію, аби глядачі дізналися. Так, зараз перед тим, як це скажу, я покажу вам це тісто, яке вже майже живеньке. Коли під руками відчуваєш, що воно ніби дихає. І отак поклав на стіл, отак пальчиком, і воно встає. Встає, оце воно вже таке живеньке ожило. І Олесь називав дітей, він коли писав романи, в цей час, от пишеться роман, і є герой роману улюблений, і так назвали ми наших дітей. Роман, культовий роман Олеся «Зоряний корсар», у нас там героїня Громовиця, у нас донечка Громовиця, в дитинстві ми її називали Ромашечка, а зараз Громовиця. Сина звати Радан, це теж герой роману «Вогнесміх», який в той час писав Олесь. А як оточуючи сприймали такі незвичні імена, в принципі, вони ж незвичні? У мене дуже велика різниця між дітьми. Коли Громовицю називали, то в ЗАГСі не хотіли записувати, Олесь настояв і сказали, їй буде 16 років, вона прийде міняти своє ім'я. Не поміняла. А він каже, що якщо моя донька змінить своє ім'я, то хай зміняє батька. Цього не вийшло, вона дуже гордиться своїм ім'ям і зараз достойно його носить. Вона теж письменниця. А Радан, коли вже Радан, це 80-ті роки, тоді називали різними іменами. Тісто в нас готове.
Ми його розкатаємо качалочкою і покладемо випікатися. Знаєте, в мене також тісто моє готове вже, і зараз ми будемо його викладати на форму і прикрашати нашу запіканку. Зробимо це через секунду. Разом із випіканням ми ще візьмемо наші сливи. Їх прокип'ятити треба, так? Трошки-трошки в кип'ятку, ми кидаємо їх буквально на кілька хвилин чи секунд, щоб вони м'якенькі були. Давайте тістечко, зараз я тісто так, качалкою розкачати. А я от бачите, вже майже форму все виклала, потрібно розрівняти і прикрасити перцем з кибочками та помідором також з кибочками. Для цього потрібно, ну, звичайно, його нарізати. Скажіть мені, будь ласка, я хочу, аби ви розказали про філософію свого чоловіка, яку він пропагував, і також читала, що не було людини, яка б не закохалася в нього та в його творчість, і навіть ті, хто не були людьми, які поважають Україну, коли долучалися до його творчості, починали це робити. 60-70-ті роки Берник настільки був культовим письменником, і не тільки письменником, особистістю. Він багато читав лекцій публічних, зустрічався з людьми, подорожував по колишньому Радянському Союзу, бо тоді в основному письменники були невиїзні. Можна сказати, що ці роки – це була епоха Берника. Такі, як зараз кажуть, продвинута молодіж, оце були читачі всі Олеся Павловича. Тобто це було таке, цікаво, справді, це як явище було. І самі письменники приходили на його лекції. Ось дивіться, ми розкатали коржик, розкатали і кладемо його на нашу пательню. А її потрібно було розігрівати? Або вона розігріта у нас. Розігріта. Ми одну крапельку олійки, буквально одну трошечки, так? Українська духовна республіка. Республіка, це. Які основні постулати її були? Що основне? Ну, мир, злагода, українські традиції, що ще? Так, сюди. Дайте зараз розкажу вам філософію. Беремо ножик, коли ми поклали на сковорідку, беремо ножа і робимо такі. Це для того, щоб тепло і олійка пройшли всередину тістечка. А ми перейдемо до філософії. Це ідея духовних республік. Цю ідею Олесь Павлович виношував. І в 74-му році, 74-й рік, він проголосив ідею альтернативної еволюції або духовних націй. Ця ідея була оприлюднена в ООН, прийнята як документ, а за цю ідею Олесь Павлович постраждав. Її йому інкримінували як антирадянська агітація, повалення радянської влади. І основна ідея цього об'єднання – це об'єднання націй, інших народів, об'єднання в об'єднані духовні нації. А для України, як Українська Духовна Республіка, це для об'єднання українців всього світу. Це ідея. І у чому це виражалося, окрім, наприклад, там творів, так? От що робили? Це були якісь зібрання чи зустрічі? Вже, знаєте, стільки є різних громадських організацій, всі добре знають. Так. Створити громадську організацію є або якесь об'єднання, або товариство. Це ще не означає, що це робота. Треба структуровано якусь структуру, статут так званий, і мати, робити якісь заходи. Так от Олесь Павлович вирішив ще в 90-ті роки, він вирішив, що Українська Духовна Республіка буде обов'язково раз в рік збиратися на собори, крім поточної роботи.
І от ми ж у вашому славному місті Запоріжжі сьогодні гостюємо. То в цьому році 25 років, як Олесь Павлович провів на Хортиці, другий собор Української Духовної Республіки. Пройшло 25 років, на який він проголосив хартію, Хортицьку хартію. Там були запропоновані програми для новітньої України. Це 91 рік. Давайте трошки про вас. Ви українознавець, ви бережете, зберігаєте українські традиції. От від якої української традиції особисто ви не могли б ніколи відмовитись? Мабуть, найважливіша для мене українська традиція – це сімейні цінності. Традиційні українські сімейні цінності, роду, батьківства, зв'язок із дітьми. Це для мене дуже важливо. Якби цього не було, я б дуже страждала, якби в мене не було контакту із батьками, із моїми дітьми. Так, справді. Знаєте, багато я думок чула щодо вашої особистості. Кажуть, що ви є уособленням жінки, яка ідеальна для свого чоловіка у чомусь. От дайте, будь ласка, якусь пораду, як бути теперішнім жінкам, аби у цьому шаленому ритмі, темпі, от зберігати дійсно те, що ви сказали, і традиції, і духовність, і бути за чоловіком дійсно, і родину гарну мати. Адже всі хочуть для себе зараз жити, в принципі, так? Ну, є таке магічне слово, зараз воно, знаєте, по-різному використовується, і по-різному його всі розуміють, але це слово «любов». До батьківщини, до планети, до сонця, до свого чоловіка, до своїх дітей, до свого народу. Оце любов. І, звичайно, це дар Божий. От як людину Бог нагородив, що в тобі є оця любов, і я вдячна всім творцям світу, які мені дали любов до всього. Угу. І це мене завжди тримало на світі, і тримало мою родину, і тримало всі стосунки, про які сказала. Оце, угу. Оце любов, яка живе в серці, в душі, у моїй крові, у моїх жилах, у моїй аурі. І я вдячна всім за це. Любов. Дійсно, напевно, так. Це основне. Єдине, що ми не можемо дати відповідь, як її набути, якщо як нема. Набути, коли якщо жінка нема. Або молода мама, або дружина відчуває, що в неї немає цієї любові, що вона не може об'єднати сім'ю, нема рецепту, де її взяти. Але, можливо, одне хотіння – це вже крок. До перший. Того, що тобі так. Дивіться, приготувала я запіканочку, вона така у нас вийшла яскравенька. Зараз буду відправляти її до духовки. Чудово. Прям сонце. У нас вийшло сонечко таке. Зараз ми перевернемо коржик на іншу сторону, щоб він підпікся із іншої сторони. Угу. Отак рукою притримуємо і... О, трошки розламався, нічого. Бачите, він такий румяненький, да, з цього боку. Він як буде... сонечко. І можна трошки навіть трошки його прикрити. Він буде пухчіще. Коли перевернули, можна прикрити. Прикрити. Ага, зрозуміло. А ми підходимо до слив. Угу. Сливи в нас трошечки прокипіли. Угу. Хвилиночку. Мені допоможете. Може, я допоможу дещо. Так, тримайте. Ага. Тримайте. Вона ви будете викладати, так, туди? Так. Ага. Проварили сливки, щоб їх можна відділити від кісточки. Ага, зрозуміло. Я хотіла запитати, от ви до нас сьогодні прийшли у такому, майже в суто українському, так, костюмі, так. Все ж таки є мотиви національні. Ви взагалі так ходите? Ну, завжди? Ну, так, в основному так? Я так ходжу. А де, так, де одяг берете такий? Я вже сказала, що я за фахом художник-модельєр. Да. Але завжди мені в одежу хотілося внести щось таке етноукраїнське в одежу. І в 70-х, в 60-х роках це була дивина, і ніхто цього не робив. Ну, так. І я десь відчувала, що якщо я зроблю це, і в мене буде свій салончик невеличкий, то я переверну світ і навіть Париж. Ага. Для цього я й приїхала в Київ. Ага. Але в Києві я зустріла Олеся Павловича, і життя в мене повернуло зовсім на іншу філософію. І я вже старалася і людей, і себе переробити всередині, а не зовні. Але одежа в мене залишилася в основному. Я старалася стиль, щоб був сучасний, але з етноелементами. Елементами. Так.
А для зручності, ви знаєте, народна одежа, вона дуже зручна. Можна і в поїзді їхати в спідниці рясні, можна і до вас на телебачення прийти в спідниці рясні, і по місту прийти. І я стараюся свій гардероб готувати так, щоб я була завжди зручно одягнена, стильно і гарно себе почувала. І красиво, правда? Ну, тому що зовнішність, вона і, ну, в принципі, і на духовність впливає, так? Тому що, ну, ми от зараз вас бачимо і розуміємо, яка людина перед нами стоїть. А ви знаєте, що я вам скажу? Ага. Коли жінка себе почуває зручно в якійсь одежі, чи це, яка вона зручно себе почуває, тоді вона те, що в ній всередині, вона це подає, і вона стає одухотворена, щаслива, гарна. Ви дуже-дуже добре виглядаєте, не дивлячись на те, що ви кажете, що ви полюбляєте тісто. Як вдається вам це? Тісто люблю, але воно мені не шкодить, тому що я не їм м'ясо. Можливо, це тому. А можливо, ні. Можливо, не така. У мене мама була така маленька. У нас в селі кажуть «відзігорна». Таке є гарне слово, відзігорна. А може ви нас навчите якимось, ну, дійсно, словам таким? Ну, гарне таке цікавим слово, це наше. Я з Уманщини родом, це Черкаська область, Уманський район. От я навіть сьогодні привезла вам свої роботи, мотанки. Це традиція наша уманська. І там отакі є слова дивні, які я інколи вживаю. От одне слово. Жінка відігорна, це така. Відігорна. Така, і на вас. Дивіться. О, зробила? Спасибі. Ніколи не робила так. Так, бачите, і правильно зробила, тому що це в генах у нас. Закладено? Закладено в генах, так. Сливки ми відділили. Тепер ми по смаку додаємо у ці сливки, пробуємо ложечкою, які вони на смак. І кожна жінка на свій смак або знає смак своєї родини, вони можуть бути кисленькі, так і залишиться. А може додати цукру чи меду? Чи а можна додати меду або цукру. На що? Добавити. Меду? Добавити меду. Давайте меду, мабуть, додавати, бо мені хочеться. А у вас є вдома, ну, завжди такі традиційні якісь українські продукти? От без чого, окрім овочів, ви не обходитесь? Я маю на увазі, там, ну, можливо, мед, можливо, соти, можливо, сметана, щось таке. Ні, овочі, які я вирощую на своєму городі, в мене є свій город. Соління всі ми дуже любимо, вся наша родина, я заготовляю сама, ну, трави збираю там, де ми… О, це дуже цікаво, які? Для чого? Ну, і лікувальні, і для чаїв, і для лікування, є різні трави, збираються трави. У нас є хата в селі, на Дніпровських кручах, і там землі кручі, які не знали плуга, не знали лопати. І там ростуть лікарські трави, і ми там збираємо. Ви вивчали якось це? Чи просто По життю, так? По життю, десь колись почитала, десь по життю, а воно запам'ятовується. Те, що потрібне людині в житті, воно запам'ятовується. І з дітьми гуляли ми, і діти вже знають. В 3-4 рочки синок вже знав, а це лікується. Тому що ми ж збираємо, і він запам'ятовує, як губка. І ми заготовлюємо трави, лікуємося травами. Підходить? О, да? Так, сливи наші готові. Ну, давайте, що далі? Що далі, бо дуже цікаво. Чи чекаємо, поки подивимось до нашого коржика. Подивимося до нашого коржика. Якщо він готовий, то ми його будемо знімати із… З нашої пательні? Із пательні. Майже готовий, ще ні? Ще трошки. Давайте тоді трошки почекаємо, поки коржик буде готовий, а для вас, звичайно, час про мене непомітно. Так, мабуть, наш коржик вже готовий. Ми його витягуємо, викладаємо на… Так. На рушничок, так? На рушничок. Це для чого? Аби тепленький? Щоб він був тепленький, щоб він був м'якенький, щоб він не засох. В інший рушничок ми його замотуємо. З усіх сторін замотуємо. І він так довгенько буде тепленький, м'якенький, пухкенький. І хай він собі відпочиває. А ми займемося маком. Відставлю. Ой, мак, бо зараз дуже-дуже мені цікаво буде, тому що у нас є ось такий прилад. Цікавий, так? Має назву макітра? Макітра. Ага. Має назву макітра. В цій макітрі ми будемо терти мак, який в нас вже з вечора замочений.
І це терти нас... будемо макогоном. Макогон. Ваш макогон ви принесли з собою, обіцяли якусь історію про нього. Да. Так, така історія. Цей макогін мені подарував мій батько. Ага. І коли я вийшла заміж за бердника, він в майстерні зробив цей макогін. І тут є така рисочка, чорна рисочка. Ага. І він каже: Олесь Павлович, поки моя донька не зітре цей макогін по першу рисочку, от коли зітре, тоді купите їй першу спідницю. Це означає, що дружина повинна дуже багато зготувати, поки заробить в чоловіка першу спідницю. Ще заробила, і Олесь Павлович пішов в інший світ, і я не заробила, сама купувала ці спідниці. Так от цим знаменитим макогоном ми сьогодні будемо терти мак. У нас є мак, він замочений, ми його висипаємо у макітру. Давайте, можливо, я буду її тримати, так? Так, ви притримуйте, ми... У нас ложечку подати, так? Ложку. У нас багато маку, ми його розділимо на двоє. Він ще залишиться. А мак просто замочити у воді потрібно? Замочити у воді з вечора. Беремо макогін і розтираємо. Можливо, це буде цікаво всім, як саме. Макогоном не так просто користуватися. Кладеться макогін по центру. Оця рука ліва його тримає як центр, не рухається, міцно тримає, а нижню частину розкручує. Раніше жінки або чоловіки, або діти, якщо терли мак, а маку багато їли в нас в народі, просто сідали на підлогу, макітру клали між коліна, тримали. Сьогодні я коліна. І розтирали мак. І цей мак розтирається аж... Він сам рухається, бачите? Просто на очах, так, так. І чуєте, як він шумить? От коли перестане шуміти мак суховатий, от тоді він буде готовий. Ага, зрозуміло, це в нас так. Він трошки побіліє і перестане шуміти, він стане весь ніби мокрий. Оце стільки треба працювати. Кажуть... Можна міняти руку, потім в іншу сторону за сонцем. Проти а можна, сонця, да? Можна, проти? Да. Ну, рука ж втомлюється, ось так, так, так. А можна я спробую? Зараз. Чи довірите потім мені? Потім він пристав на стінки кругом, ми ложечкою, бачите, він стає білий вже, це він розтирається. Ану, пробуйте. Я буду гарно макітру тримати, а ви її розкручуйте. І дивіться, щоб макітру ми не розбили. Добре. Тому що це... Ви зрозуміли, да, як я зрозуміла. Роблю? Так. Я тримаю міцно. Я тут тримаю міцно, як центр. О, так. Отак. А цією розкручуйте. І так легко пустіть себе. Ви вільно. О, молодець. Да? Підходить так? Виходить. Клас, перший раз це роблю, мені подобається. Потрібно буде вдома приготувати щось із маком, бо макітра в нас вже є. Коли кутю готують, то треба тільки власноруч. У нас син, наш син, дуже сучасна людина, але мак він на кутю розтирає сам. А, до речі, ким ваш син працює? Він також митець, як і всі в родині? Чи... Ну, він допомагає технічну роботу виконувати доньці. А за фахом він менеджер зовнішньоекономічних відносин. Мак у нас готовий. Готовий у нас мак. Добавимо меду в мак. І в нас начинка буде готова. За смаком також, так? Чи якась рецептура за смаком, тут має так. бути? А маса може бути рідкою або густою? А вона стане рідка. А, вона буде рідка. І розмішати, так, напевно, що потрібно? Розмішали. Розмішаємо. І якщо вона дуже густа, мед не дасть їй, що вона ріденька, то можна кип'яченої водички пару ложок додати. Зараз ми подивимося по консистенції. Ну, дивіться, як вам. Ну, давайте. Чи ще потрібно розмішати? Так.
розмішане в нас нормально. Угу. Трошечки водички додавимо. А ви приговорюєте от щось на їжу, коли... Бо кажуть, що так потрібно робити. Так, ну а як же, кожна так? жінка, як вона починає щось робити, вона ніби просить благословіння і саму їжу потім, коли зготувала, ніби благословляє, ставить на стіл і запрошує родину. Додаємо водички, водички. Трішечки додали ми. Дві ложечки приблизно, так у нас є? Так, дві ложки і ми дивимося така, щоб вона була, щоб вона... Ой, змінюється все на очах. От приємно, коли готуєш і ще бачиш можна. Одразу якісь зміни, так? Ще і ще дві ложечки водички. О. Знаєте, ви сказали спочатку, що страва буде проста. Тут от тільки з макітрою вже не просто. Так. Ну і все, начинка все. Наша у нас готова. Начинка готова. Дві начинки в нашій готові. Угу. Коржик наш тепленький готовий. Що ми робимо далі? Ми половину коржика. У нас один коржик, половину коржика. Половину коржика ми просто ламаємо руками. Отакими невеличкими. А можна я буду ламати? Можна. Можна? Пів коржика ламаємо у мак? А пів коржика в сливи. І просто кидаємо. Угу. Отак, відщіпуємо. Такими? Такими. Такими? Добре, зрозуміла. Я хочу запитати вас, чи вважаєте ви себе щасливою людиною? Так. Так. У чому ваше щастя? Моє щастя, що я все життя була потрібна. Потрібна друзям своїм спочатку. У мене було багато друзів, любили мене без мене. Ніяк же ж, як же ж без тебе, Валя, в нас буде. От, а потім потрібна родині своїй, тепер потрібна людям. Ви робите ляльки-мотанки, так? От вони у нас сьогодні представлені. Розкажіть про це, тому що це ж не просто, ну, це не просто мистецтво, це ще й душа. Ну, це родинна традиція по моїй материнській лінії. Мої всі баби-прабаби робили мотанку, тому що вони були майстри народного костюма. Я ж не дарма ж модельєр. А вони шили от корсетки народні. Вишивали білі кожухи, знаєте, там в нас на Черкащині такі білі кожухи і вишиті. Оце вони цим займалися. А з клаптиків робили мотанки, ляльки. Ну і я цю традицію перейняла, зараз показую іншим людям, щоб ця традиція не вмерла. Вона дуже важлива для жінок. Чому? Тому що мотанка, вона може виконувати бажання. Це оберіг. Дивіться. Ми сказали. Контакт у нас так. Налажений сьогодні. У нас коржик сливами готовий. Оце можна вже подавати на стіл. А тут розмішуємо з медом. Ой, зараз вони красиві, будуть. А ви ще малюєте, пишете картини, так? Так, я аплікативні панно роблю. Ви продаєте свої роботи чи даруєте? Вам не важко з ними розставатися? Ну, зараз великі роботи не продаю, тому що це дуже трудоємкий, дуже багато треба часу, щоб це зробити, і вони тільки залишаються в нашому домі. А з мотанкою я працюю як майстер-класи. Угу. От, дивіться, ми перемішали так, щоб усі наші коржики були... Це дуже апетитно виглядає, неймовірно просто. Дивіться, які наші коржики. Да, просто чудесні. Готові в нас вже наші дві страви. І зараз ми чекаємо, доки вже підійде наша запіканка і будемо накривати на наш сьогоднішній стіл. Сьогодні нам хотілося обрати до нашого столу якийсь надзвичайно запашний та красивий хліб, аби він надихав на творчість та на якісь теплі думки. Хліб «Вулкан» від торгової марки «Хлібодар». Торгова марка «Хлібодар», живіть, звичайно ж, смачно. А ще сьогодні на нашому столі новинка від торгової марки «Хлібодар» – рулет із маком. Він також пасує до нашої основної страви, також із маком.
Валентино, я гречно вам дякую за те, що ви завітали до нашої студії і створили таку собі українську атмосферу. Мені дуже сподобались наші страви, коржик із маком, коржик із сливою. Ну і моя запіканка, я думаю, вам також поласує. Спробуйте обов'язково. Можливо, якісь побажання хочете для нашої аудиторії? Ну, побажаю людям бути здоровими і оригінальними. А щоб бути оригінальними, треба бути собою. Якщо не можете бути собою, будьте традиційні. У нас дуже гарні українські традиції. Дуже приємне побажання. Дякую вам за це. Ну і давайте, напевно, смачного побажаємо Запоріжжю. Да? Давайте побажаємо. Смачного, любимий. Смачного. Для приготування коржів замісіть тісто. У лунку з борошна вилийте кефір та загашену соду. Додайте щепотку солі та цукор за смаком. Вимішуйте, доки тісто не оживе. Розкачайте корж та випікайте на сковородці з обох боків до рум'яності. Для начинки на ніч замочіть мак. Доки готується корж, розітріть у макітрі мак. Для більш тягучої консистенції додайте трохи води та мед. Для начинки зі слив – фрукти. Відваріть та розімніть. Дістаньте кісточки та додайте мед або цукор. Пропечений корж порвіть руками на шматочки. Половину коржа перемішайте зі сливами, половину із маком. Подавайте гарячі коржі із чаєм. Для приготування рисової запіканки з бринзою і томатами зваріть розсипчастий рис. Додайте до нього посічену зелень, порізаний кубиком томат і бринзу, посоліть, вбийте яйця та вершки. Перемішайте. Форму для запікання змастіть маслом та додайте рисову суміш. Перці поріжте смужками та прикрасьте запіканку. Випікайте у духовій шафі при 200 градусах 25 хвилин. Смачний хлібо дар дорослим малим, тістечка здоба усім до вподоби. Хліб до сніданку кожного ранку. Згадай про дитинство, це здійснення мрій. Куштуй задоволенням хліб запашний, і знову ти в захваті будеш від нього. Хлібо дар смачно. Після класного футболу лясну в ложкою по столу та й спитав, що за діла? Підманула, підвела. Ай, не буду готувати ні до посуду ж тримати. Любиш борщ та дирини? Купи кухню для жени. Салон «Кухні Бум». Унікальна пропозиція. До кожної кухні будь-які меблі або техніка аж на 30% від вартості кухні у подарунок. Салон «Кухні Бум». Перший поверх торгового центру «Перший мебельний». Від вокзалу Запоріжжя Перше в напрямку дитячої залізниці. А за фахом він менеджер зовнішньоекономічних відносин. О, втомилась давай. А, он же в кадрі стоїть. А у нас оператор в кадрі вийшов. Ага. Блін, мені не подобається. І Влад сміє. Он сьогодні всю передачу ржет. Влад, это вы ему там что-то говорите? Нет, или он просто смотрит на меня и смеется. А, посмотрела на Влада, и мысль потерялась. У меня еще целая бутылка для тебя. Жалко. Да, кефир, боже, кефир. Господи, как я люблю кефир, я не могу. Торговельна марка «Хлібодар». Скуштуй з задоволенням хліб запашний. Спонсор програми «Кухні Бум». Любиш борщ та дируни? Купи кухню для жени.